Майже 1500 об'єктів соціальної інфраструктури перевірили на Кіровоградщині на доступність для людей з інвалідністю впродовж минулого року. Обстеження фахівці проводили із серпня по вересень. В Кропивницькому, зокрема, оглянули ліцей-інтернат, музей мистецтва, автостанції та залізничний вокзал. А ще комунальне підприємство з управління будинками, обласний, міськрайонний центр зайнятості. Під час моніторингу перевірили шляхи руху для осіб на інвалідних візках до та всередині будівель, ширину вхідних дверей та ліфтів, покриття і нахил пандусів, а також наявність інформаційних показчиків та туалетної кабінки, обладнаної для потреб людей з інвалідністю. За результатами перевірок, 400 об'єктів фахівці визнали повністю безбар'єрними, ще понад 300 – частково безбар'єрними. Решта, за висновками експертів, не відповідає стандартам доступності.